ранку в Україні. Час поговорити про перші новини вівторка. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. 5 порушень режиму тиші було на Донбасі минулої доби. Російсько-окупаційні війська обстрілювали позиції українських армійців із заборонених мінометів 82-го калібру, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Під ворожий вогонь потрапили райони неподалік Луганського, Кримського, Новолуганського та Мар'їнки. Минулося без втрат серед українських військових. Під прицілом окупантів і мирне населення. Під час обстрілу бойовиками Мар'їнки напередодні поранили цивільну жінку, що йшла містом зі своєю маленькою дитиною. А минулої ночі, нагадаю, 6 будинків вигоріли вщент внаслідок ворожих обстрілів у дачному селищі Березове під окупованим Докучаєвськом. Окупанти вдарили з великокаліберних кулеметів запалювальними боєприпасами. Маршрутом Березове-Мар'їнка проїхала наша знімальна група. Селище Березове під окупованим Докучаєвськом до лінії зіткнення звідси менше кілометру. Учора бойовики тут вели вогонь із важких кулеметів, застосовуючи запалювальні кулі. У результаті загорілась суха трава, а рвучкий вітер розніс полум'я на будинки. Спалахнула масштабна пожежа. Тут живе 2 сім'ї. Дійсно, вони живуть тут, а вони нікуди відсюди не хочуть. Це їхні домівки. Вони виходили, тому що як можна тут сидіти, коли йшло полум'я. Коли горить суха трава, це дуже велика температура. Вон подивіться, як воно горіло. Ви можете представити, як воно горіло. Побачивши пожежу, військовики почали виводити місцевих жителів та намагалися вгамувати вогонь. Гасили понад 6 годин. Полум'я пішло, висота приблизно 3-4 метри. Ми з особовим складом побачили полум'я та відправили групу для погасіння та спасіння особового складу місцевих жителів, які тут проживають. Видвинули спочатку, обійшли дома, які вже горіли, та спасали людей, потім своїми силами питались загасити пожежу, щоб полум'я не пройшло далі, подалі в напрямку дороги. Добре, що на той час по наших солдатах російські найманці не стріляли, адже тут зона постійного напруження. У цьому самі переконуємося. А у фронтовій Мар'їнці від ворожого обстрілу постраждала 37-річна місцева жителька. Противник здійснював обстріл одного з взводних опорних пунктів в межах відповідальності нашої бригади. І завдяки перельоту вийшло так, що людина, яка в цивільному секторі, жінка, йшла з дитиною своєю маленькою, отримала кульове поранення, наскрізне поранення з переломом плечової кістки. Жінці вже надали необхідну допомогу, поранена в стабільному стані. Ольга Клюєва, Руслан Смещук, Дмитро Курченко. Новини телеканал Інтер. Президент України Володимир Зеленський поговорив телефоном із очільником Кремля Путіним. Про це повідомляє прес-служба глави держави. Під час розмови Зеленський, зокрема, наголосив на важливості нещодавнього повернення Росією українських кораблів. Водночас додав, що РФ має повернути все озброєння, обладнання та документацію, що перебували на захоплених суднах. Йшлося під час розмови і про питання газових переговорів у тристоронньому форматі «Україна-Росія-ЄС». Також президент Зеленський напередодні записав відеозвернення до українців. Говорив у ньому про останні успіхи та плани. Зокрема, про бюджет, питання земельної реформи, відкриття мосту на Донбас та зустріч у нормандському форматі. За його словами, Україна готова до цієї зустрічі, але, цитую, треба ще трішечки попрацювати. Отримали дату, підтверджену 4 країнами, Україною, Німеччиною, Францією, Росією. Дату нормандської зустрічі дожали. Молодці, це дуже важливо розблокувати цю можливість говорити про повернення наших територій та наших людей, відновлення нашого українського суверенітету, нашої територіальної цілісності. Тому зустріч в Нормандії була підтверджена на минулому тижні. 9 грудня відбудеться ця зустріч. 10 місяців лікування та реабілітації. У лікарні Дніпра до повноцінного життя повертають 22-річного бійця Елізара. Ще в лютому цього року він отримав тяжке поранення в голову. Нині фахівці встановили йому титанову пластину. І попереду в армійця ще тривалий процес відновлення. Докладніше в матеріалі Олени Мондалюк.
14 лютого 2019-го життя Елізара поділилося на до та після. В цей день боєць Збройних сил України в районі Зайцевого зазнав тяжкого осколкового поранення голови. Очутився тут, в лікарні. Да, не розумів, що роблю. Ну, тобто, я думав, це сон. Медики, які рятували життя бійця, пригадують, Елізара доставили в край тяжкому стані. Черепно-мозгове ранення, осколок, який пробив голову, починає з візка і вилетів, по суті, рядом, ближче к затилочній області, вирвав великий кусок мозга, руки, ноги не працювали, состояние коми. Несколько днів в реанімації, успішна повторна операція. Стан бійця покращувався, однак він ще не був готовий до подальших операцій. Кажуть медики, в Елізара були проблеми з серцем, тому фахівці 9 місяців чекали, щоб накласти пацієнтові титанову пластину та усунути дефект черепа. Сама операція тривала трохи більше 2 годин. По цій 3D-моделі виконана індивідуальна титанова пластина. Метод називається стереолітографія. І ось результат операції, повністю дефект закрит. Отож, Елізар починає заново жити у прямому сенсі цього слова. Мені складно говорити, тому що я ще вчуся, тому що я, коли сюди приїхав, то я не мог говорити. У відділенні реанімації Елізар проведе ще кілька днів. Потім його направлять до госпіталю на реабілітацію. А вже звідти військовий мріє полетіти до Парижа. Олена Медлюк, Іван Біленко. Новини, телеканал Інтер, Дніпро. У Тбілісі поліція розігнала протестувальників водометами. Напередодні тисячі людей зібралися у столиці Грузії, вимагаючи реформи виборчої системи. Вони заблокували дорогу та встановили намети перед парламентом країни. Після розгону демонстранти розійшлися, кількох активістів затримали. Акції протесту в Грузії почалися після того, як парламент не зміг ухвалити закон про перехід до пропорційної системи виборів. Це було передвиборчою обіцянкою керівної нині партії. Тисячі жителів Венеції вийшли на протест. Люди обурені через постійні затоплення міста та вимагають запустити багатомільярдний інфраструктурний проєкт МОЗе. Його планували запровадити ще з 2003 року для захисту міста від паводків. Проте через постійні корупційні скандали та затримки фінансування досі не втілили. Нині Венеція потерпає від найсильнішої за останні 50 років повені. Рівень води піднявся майже на 190 сантиметрів вище норми, затопивши центральну площу Сан-Марко і Базиліку. Понад 80% міста, що є об'єктом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, опинилося під водою. У Всесвітній антидопінговій агенції рекомендують заборонити Росії участь у міжнародних спортивних змаганнях на 4 роки. Зокрема, літній олімпіаді у Токіо та чемпіонаті світу з футболу. Таке рішення одного з ключових у ВАДА – комітету з відповідності. Його колегія протягом кількох років розслідує дотримання Росією глобальних антидопінгових правил. Експерти дійшли висновку, що федерація і цьогоріч навмисно маніпулювала базою результатів аналізів, щоб приховати невдалі тести на допінг своїх спортсменів у 2012-2015 роках. Остаточне рішення щодо запропонованих покарань очікують 9 грудня, коли Рада антидопінгової агенції збереться у Парижі. Американське президентське подружжя почало готуватися до різдвяних свят. Напередодні перша леді Меланія Трамп зустріла головну ялинку Білого дому. 16-річне дерево заввишки понад 5 метрів виростили в селищі Пітман, штат Пенсильванія. До Білого дому доставили урочисто на запряженому кіньми візку. Ялинку встановлять у блакитній залі резиденції президента. Не чекайте приводів для радості. Я бажаю вам святкового настрою вже сьогодні. І побачимося з вами о 8:00.